Ні пройти, ні перестрибнути. В столиці поміж будинками і на переходах біля світлофорів пішоходи грузнуть у каші зі снігу, води та піску. Хоча другорядні дороги, міжквартальні проїзди та тротуари мали б розчистити впродовж 3-4 днів від початку снігопаду. Так сказав громадському радіо директор департаменту міського благоустрою Андрій Вщук. Чому ж тротуари не почистили вчасно, намагався з'ясувати Дмитро Клим'юк. Це одна з вулиць у мікрорайоні Сирець. Приїжджу частину прибиральна техніки почистила, і більшість снігу тепер лежить біля тротуарів. Наталія розказує про труднощі під час прогулянки. Не дороги почистила, а переходи ні. Ми гуляємо десь хвилин 30, переходи не почищені ніде, тільки біля під'їздів, там, де власники самі повиходили з лопатами, перечищали. Пані Ніна прибирає територію одного з багатоквартирних будинків столиці. На сьогодні жінка вже відпрацювала зміну і йде додому. Розказує, лопати закупили пластикові і ними неможливо розбити лід. І техніки, щоб вивозити сніг, їм не видали. Береш покривало, налажуєш сніг і везеш. Другого виходу немає. А це пішохідний перехід біля метро Дорогожичі вчора. Брьохаємося по воді. По коліна, не можемо перейти на зупинку, не можемо на зупинки влізти в тролейбус. Щоб не діти подали руки, то під тролейбусом лежали. Вільгельм каже, останні дні спить по 5 годин на добу. Скаржуться, інколи прибирати заважають припарковані автомобілі. Де є обминаєм, де так люди вручну чистять дворники. Боремося потрошку. Хто в столиці має чистити тротуари і межі між проїжджою частиною та тротуаром, і чому цього не зроблено до кінця? З цими питаннями новини на першому вчора звернулися до департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Відповісти пообіцяли завтра. Дмитро Клим'юк, Марія Назаренко, Юрій Анісимов. Новини на першому.